та знайдеш собі ще когось. Ну ти ж знала, що він може загинути на війні. Сама винна, що відпустила його на війну. З такими фразами можуть зі сторони оточуючих зустрітися жінки, які втратили коханих на війні. Їх об'єднав спільний біль. Ірина Рибка та Людмила Зелінка пережили втрату коханих на війні. Торік, 20 липня, їхні чоловіки загинули на одній позиції під час ворожого обстрілу. Вони знаходились в бліндажі ворога, який вони відбили, і під ранок почався обстріл, і туди залетіла танкова міна, і вона розірвалась прямо в бліндажі. Дмитро та Володимир півтора року воювали у складі 110-ї бригади ТРО на Запорізькому напрямку. Обидва – добровольці. Людмила, дружина Володимира, каже, з моменту втрати минуло більше року, але час не лікує. Просто вчишся з цим болем жити. І все. Ну, навіть не жити, а існувати. Так, на автоматі десь щось робиш, але коли настає ніч, коли закриваються двері, то це просто існування. Ірина, дружина Дмитра, ділиться. Після втрати чоловіка зрозуміла, що на 10-й рік війни суспільство і досі не розуміє, як варто спілкуватися із родинами загиблих військових. Знайомі, колишні друзі, там всі, які дивляться. Чоловіка поховала, так гарно виглядаєш. Ну, звичайно, гроші ще. А тобі вже заплатили гроші? А скільки заплатили? Ні, ну що так, тебе ж тепер є гроші, а в нас нема таких грошей, наприклад. Ну так. Або це, ну ти ще молода, ти там когось собі знайдеш. Із зухвалістю зі сторони оточуючих зіткнулася і Людмила. Каже, недолуга підтримка ранить більше, ніж мовчання. Оці фрази «тримайся» – це взагалі без... Просто безглузда фраза, за що триматись, коли було майбутнє, було стабільне життя, а зараз воно все одночасно рухнуло. Я по посвідченню їхала, і жіночка запитала, що за посвідчення, коли я відповіла, вона так, що вам тепер ноги цілувати. Той, хто втратив найближчу людину, потребує поважного ставлення. Не варто казати, час відпускати загиблого або ж все буде добре, розповідає психологиня Вікторія Геращенко. Радить, краще замість цього спитати, як я можу тебе зараз підтримати. Треба людям для того, щоб спілкуватися з категорією загиблі, трошки бути людяним. До того, до їх проявів, прислухатися до того, чого вони хочуть. Бо такі стандартні фрази, які вони згодяться для пересічної людини, нетравмованої таким чином, вони іноді їх ранять. Вікторія Геращенко каже, історія кожного індивідуальна. Якщо ви не знаєте, що сказати, краще промовчати. Втім, огорнути турботою людину та вислухати її переживання є найкращою підтримкою у будь-який час. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.